Останній ряд. Друзі, ми впоралися. Так, ножиці. Барабанний дріб. І перерізаємо. Так. Ось ця ниточка, що лишилася, ми маємо її вивести, але не в цю ж саму ячейку. А ось тут за наступну перетинку просто вивести її всередину. Ось так виглядає ззовні. Можете побачити ближче. Замостили повністю низ. Вже ми це зробили. Так, хотіла продемонструвати гачки. Ось це гачок від в'язальної машини. Ось це гачок килимовий, який ми щойно в'язали. Знайдіть 10 відмінностей, якщо зможете. Крім ручок. Чесно кажучи, ось ця ручка, вона зручніша, багатогранна. Її можна тримати як завгодно. Ось ця ручка, тільки ось, ну ви поняли, зрозуміли. Тобто багатогранна, вона дає можливість зручніше. У нас же не трикутником пальці стоять, а ось так трошечки. Тут більший проміжок. Тобто така ручка, вона зручніше для мене виявилася. От. Ну, а це такий самий для в'язальної машинки. Прямий, і той, і той. Ні, ось цього є тут ось така, я не знаю, витончення, прогалинка дуже зручна. Та й таке. Ось, а кошик наш набув ось такого вигляду зсередини. Так, це я сховаю у в'язання, якщо зможу, а як не зможу, то приклею. От, і ось так це все виглядає. Ці ниточки треба закріпити. Ось ці ниточки протяжки – це від вив'язування, вишивання цього орнаменту. От, на самому початку ось я стикнулася із такою проблемою, що тут банально складалися ось ці канва. Канва складалася, їздили ось так перетинки оці. Тож довелося ось тут оце все прошити мононіттю. І що робити? Хочеться якось укріпити дно, тож, можливо, я чи картонну, чи пластикову зроблю основу. І вже тоді нагору пришию сам підклад. Тобто, є, просто, ну, якщо ось так лишить, то бачите, дно все ж таки прогинається. Воно таке. Хоча воно стало пружніше після того, як я його обшила, воно вже не так бігає. От. Але все одно є такий нюанс, тож треба його просто укріпити, це дно. Все, на цьому все. Друзі, всім дякую за увагу. Чекайте наступних майстер-класів. Запрошую ввечері на стрім. Приблизно це буде о 10-й за київським часом вечора. От. Ну, плюс-мінус, бо я не виходжу за годинником. Вже як вийде, якщо Бог дасть, то вийду раніше чи пізніше. Приблизно о цій порі. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па.